Є знижки на таблетки шипучі памп. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Стати впевненішою у собі допоможе Аквадерміс. Високоефективний натуральний тонік міст, виготовлений за революційною технологією. Аквадерміс повністю безпечний та не має побічних ефектів. Аквадерміс – підтримка та захист вашої шкіри. Купуйте тепер у Брокарт. Є знижки на льодяники від кашлю Бронхалик. 10% в аптеках Подорожник та Ощад. Світ змінюється, і Кастрол теж. Шо, Васю, пив антибіотик? Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як? Та як? Как? Після антибіотику как? Пробіз так. Darker thoughts are hard enough.